покажу, да? Да, будем дивиться. Потім ліворуч, ліворуч і потім праворуч. Вчора так і кінець дня не зафільмував. Щось прийшли, то води немає, то нагріть води було, помитися. В общем, були такі побутові питання. І сьогодні рушили вже в новий день і в новому напрямку. Новий етап. Тепер вандруємо Поділлям. Київщина, Поділля. А зараз Міра церква. Якось товариш так підмітив чітко. Прохолодно зранку. Ну так, воно прохолодно. А що ж ти хотів? Уже середина жовтня, уже середина осені. Да, на Володарку. Я цього року вже поглядав на карту і поглядав на річку Рось. І, мабуть, наступного року тут ми пройдемо трошечки походом по річці Рось. Мабуть, буде цікаво. Клас. Біля залізничного вокзалу мене так місто взагалі не вразило. А отут місток через річку Рось і отут околиці. Здається, що місто непогане. Ну, а до побачення, Біла церква. Ну і як же, як у будь-якому поважаючому собі місті, треба мати фотозону. Я люблю Володарку. Ну і обов'язково ж треба поставити табличку, хто це зробив. Олександр Ференц. Мабуть, теж, теж народний депутат України. От що б ми робили без вас, би народні депутати? У нас у Волновасі теж народний депутат багато чого робить. І от у Володарці народний депутат теж багато чого робить для місцевих мешканців. Але тут дуже непогано. Але я закоханий. Тут ще один парк є. Парк острів Сакури. Ну ми туди не поїдемо, бо у нас мета зовсім інша. Ми маємо прямувати далі. Зараз зупинимося, вип'ємо кави і попрямуємо далі. І от ми вже знайшли кав'ярню. Кава з собою, ну а ми поп'ємо кави. Володарка позаду і попереду у нас нові міста, села, але вже дуже відрізняється північ від центру, це центр України, сильно відрізняється. Там ліси, а тут вже поля, великі агрокомпанії, це вже селіватор якийсь. Тут вже починають збирати буряк цукровий на переробку. Їхав дорогою, знайшов прапорець. Я оцю подорож забув свій прапор з підписами. Ну, тепер у мене такий прапорець є, який знайшов на дорозі. Інколи такі речі стають дуже цінними для тебе, які ти не купив, а якось вони до тебе потрапили цікавим шляхом. Ще один чекпоінт Тетіїв. І загалом вже за сьогодні подолано 60 кілометрів зранку, з опів на 9.
місто Тетіїв, пообідали тут на околицях, правда, в промзоні, заклад корчма називається. До речі, смачно і недорого. Ми взяли комплекс, ну такі дівчата самі придумали, і нам на двох це вийшло 200 гривень, і ми ще з собою забрали майже пів курча. Дуже круто, клас. Ну, мета у нас сьогодні місто Оратів. Якщо буде час, будемо рухатися далі. Вперед. Да, підйомчий такий крутезненький. На велике, ну, можна викрутитися, задовбаєшся. Краще пройти пішки. Цікавий рельєф, а тепер у нас спуск. Дякуємо Тетіїв за смачний обід. Ну а ми також дякуємо нашій підтримці, магазин будівельних матеріалів міста Волноваха «Фактор», інтернет-провайдер «Дом.кінет» теж дякуємо. Дякуємо підприємцю особисто Денису Обуховському, керівнику приватного дорожно-будівельного підприємства «92». Також хочу подякувати Олександру Валерійовичу Ахунзянову за внесок в фінансування цієї подорожі. І також Андрію Алтуніну, який займається вікнами, дверями, ролетами і все, що пов'язано з цим напрямком у нашому місті Волноваха. Дякую вам, хлопці. Це спочатку радує, але я вже попереду бачу, що теж ті ж 10% тільки вверх. Дісталися в Вінницької області. От стела Вінницька область, а позаду мене Київська область. І тепер ми вже проїхали дві області. Це Чернігівська, Київська, тепер Вінницька область буде. І попереду ще Одеська область. Чотири області. Вінницький район. Чому Вінницький район? Маріупольський район? Не можу. Не можу втелепати. Ми коли заїхали в Тетіїв, я так дивлюсь на будинки, я вважав, що ми вже в Вінницькій області. Я вже по будинках можу визначити, в якій області я знаходжусь. Ну, вже архітектуру вже трошечки відрізняю. Ні, а Тетіїв – це останнє місто, районний центр Київської області, і зовсім трохи тут і Вінницька область. Тому я чомусь так і вважав, що я вже в Вінницькій області. Минулого року Вінниччина переламала мою подорож кардинально своїми дорогами, тому я вирішив трошечки піднятися на добрі дороги. Подивимось, що буде цього року. Година вже, і ми в місті Оратів, вже будемо підшукувати собі місцину під ночівлю. Мені водички взяли, тепер нам тільки місцину під ночівлю знайти, і все, будемо відпочивати. День коротесенький, але сьогодні ми вперше за всю нашу подорож подолали 100 кілометрів. Центральна районна лікарня міста Оратів. 17:50, і ми у лісі, десь на Вінниччині, і тут ліс дуже казковий. Тут вже все жовте, різні фарби, тут реально прикольно. Я трошечки згодом ще пофільмую. Зараз ми просто хочемо встановити наш табір. Будемо відпочивати. Це не північні ліси, так?
от відчувається. Бо вже посиділо, поки поставили намети, поки тут облаштувалося трошечки. Все, стемніло. Блін. І отак от кожен день. Хочеться концовочку якусь записати. І ну ніяк. Вибачайте, друзі. Бо логічно концовочки щось у мене не виходить. Нагадаю вам про підписочку. Ви ж знаєте, що робити. Поставити на дзвоника, і там ще є викладка, щоб всі мої кіно спливали. Вподобайку і коментуйте мої відео. Коментуйте, алгоритм YouTube потребує цього.